Окремо ще раз хочу зазначити про те, що нам необхідно, і я звертався, я мав декілька зустрічей з компанією «Укрнафта», план фінансової стабілізації «Укрнафта». Такий план повинен бути розроблений за погодженням з «Нафтогазом», за погодженням з Державною фіскальною службою і Міністерством економіки. Часу на це немає, нам необхідне швидке і конкретне рішення, як стабілізувати компанію «Укрнафта». Я все розумію про ціни на нафту, все зрозуміло. Да? Але компанія, де держава має 51% акцій, це означає, що держава має частину активів цієї компанії. Ця компанія повинна розвиватися, повинна платити податки і повинна вийти з цієї складної економічної ситуації. Тому я очікую від керівника компанії, він тут присутній, пан Ролінс, позиції правління і наглядової ради компанії –